Залізна завіса для українців. Перетнути кордони з сусідньою державою не можуть щонайменше 20 тисяч наших співвітчизників. Багатьох саджують з потяга просто на кордоні і відряджають назад. Ну і попри це росіяни запевняють, що це не вибіркова політика. Мовляв, так само чинять з усіма іноземцями, які порушили ту чи іншу норму російського законодавства. Керівник Федеральної міграційної служби сьогодні заявив, що українців серед них краплина в морі. Чи так це насправді, перевіряв Олександр Бондаренко. Українці, що їдуть до Росії, дедалі частіше скаржаться. Їх не пускають. Зсаджують з поїздів і спроваджують додому. Очевидиця днями написала на своїй сторінці в соцмережі, як уночі росіяни не пустили до себе кілька десятків пасажирів. Її саму буцімто через паспорт. Я с этим паспортом уже почти 12 лет живу. И в Россию ездила раз 10 с ним же. И самолетом, и поездом. И никогда никаких проблем не возникало. А тут вдруг резко не понравились эти буковки. Це відбувається на тлі загострення українсько-російських стосунків. Експерт припускає, що дії росіян можуть бути пов'язані із зовнішньою політикою України, як, приміром, і нещодавні черги з українськими товарами на кордоні. В даному випадку дійсно питання перетину кордону для громадян є більш чутливим навіть, чим торговельні питання. Тому це якраз та точка, куди можна натиснути з тим, щоб показати певний негатив. Утім, представники російської влади зауважують на нові міграційні правила. За ними іноземцеві можуть заборонити в'їзд до Росії, якщо він, приміром, був там довше, ніж дозволені 90 днів, чи притягався до адміністративної відповідальності. Зі слів керівника профільного відомства, 20 тисяч українців – це лише кілька відсотків від усіх іноземців, яких не пускатимуть до Росії. Я про ці правила говорив рік тому, про те, що ми запускаємо такий механізм. Зараз механізм розкрутився. Завжди, коли склянка наповнюється, спочатку потрапляє одна крапля, потім друга і третя. Мені цікаво, що ця проблема лишилася непоміченою для вітчизняних дипломатів. Вони одразу згадали, що знали про зміну російських міграційних правил ще у червні, виявляється, і наголосили, домовляються з Москвою, про що дивимося в сюжеті. МЗС України опрацьовує з російською стороною заходи, що уможливлюють безперешкодну реалізацію законних прав та інтересів громадян України при перетині українсько-російського кордону. Втім, у Росії саме зараз точаться бурхливі дискусії, чи потрібні взагалі країні мігранти і за яких умов пускати їх до країни. Надто вони загострилися після подій у Бірюльові. Найвище керівництво Федерації вже давно анонсує суворіші умови в'їзду для всіх, окрім громадян країн Митного Союзу. Вважаю, що не пізніше, ніж у 2015 році в'їзд в Росію має бути розрішений виключно по заграничним, а не внутрішнім паспортам інших країн. Щодня, за словами росіян, 3 тисячам мігрантів забороняють в'їзд до країни. Але цікаво, що українці перші, про кого повідомляють засоби масової інформації. Хіба що на початку осені до Росії не могли потрапити кілька студентів з Таджикистану. Олександр Бондаренко, Ірина Ромалійська, «Событія дня». Ну і у відповідь на наш запит харківські прикордонники весь день тримали оборону. Мовляв, такої проблеми не існує. І лише надвечір у неофіційній бесіді вони нам підтвердили, до Харкова повертаються такі пасажири, яким не вдалося перетнути російсько-український кордон.